19:00 в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї п'ятниці, 26 липня. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. У Галицькому районному суді Львова завершилося засідання. Всі деталі маємо змогу розпитати у моєї колеги Анастасії Єрмоловської. Вона з нами наживо відстежувала перебіг засідання і нині готова все нам розповісти. Отже, Настю, то що вирішив суд? Так. Тримання під вартою на 60 діб без права на заставу – це запобіжний захід, який сьогодні обрали для підозрюваного. Захист підозрюваного не погоджується з таким рішенням суду і каже, що буде подавати на апеляцію. Власне, хочу зазначити, що такий захід і вимагала прокуратура, і суддя сьогодні, власне, погодив його. Спершу підозрюваний обіцяв, що надасть коментар журналістам, втім, після засідання відмовився відповідати на запитання. Власне, донька каже, що підозрюваний і є вбивцею, але досі залишається питання, хто є замовником. Нагадаємо, як повідомили правоохоронці, вбивця ретельно готувався до злочину. Він тричі змінював помешкання, одяг та манеру ходи. Відомо, що наразі проводиться понад 30 експертиз, слідство триває, тож слідкуємо за ситуацією і надалі. Колего, передаю слово. Дякую, Анастасія Єрмоловська зі Львова. З оперативною інформацією після завершення засідання у Галицькому районному суді Львова з обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон взяли під варту без права на заставу. Злочинних наказів не було. Військова служба правопорядку провела службову перевірку в 50-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Нагадаю, раніше парамедикиня Катерина Поліщук звернулася до президента з проханням провести перевірку бригади. Вона заявила, що дії командира Богдана Шевчука призвели до значних втрат. Його накази назвала злочинними. Головком ЗСУ Олександр Сирський ухвалив рішення провести службову перевірку. Експерти проаналізували ухвалені рішення та бойові розпорядження бригади, також дослідили організацію виконання бойових завдань. Робоча група не виявила випадків злочинних наказів, але знайшла негативні управлінські рішення. Окремих командирів притягнули до відповідальності. Йдеться в офіційному повідомленні військової служби правопорядку ЗСУ. Окупанти 23 рази намагалися прорвати нашу оборону на Покровському напрямку. Бої ще тривають. Про ситуацію на фронті відзвітували у Генеральному штабі. Гарячі на Курахівському відтинку, де ворог концентрує свої сили, там наші захисники відбили 8 штурмів. Точаться бої неподалік Залізного, Північного та Нью-Йорка. Загарбники 5 разів наступали неподалік Невського та Новосергіївки. Сили оборони відбили по 3 атаки на Сіверському та Куп'янському напрямках. Росіяни продовжують бомбардувати Харківщину. По області скинули з десяток кабів. 7 разів окупанти сунули біля Слобожанського, Глибокого та Вовчанська. Також ЗСУ дали відсіч ворогу на Оріхівському напрямку. Загалом від початку доби на фронті відбулося 78 боїв. Офіційно підтвердили, сили оборони вгатили по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. У Генштабі кажуть, що нині уточнюють дані щодо наслідків влучань. Палало там усю ніч. У Севастополі місцева влада повідомила про атаку безпілотників. Куди вицілили дрони – далі у сюжеті. Повітряна тривога на тимчасово окупованому півострові пролунала після опівночі. Вже о 2-й ночі місцеві прокинулися від потужних вибухів. Прогриміло понад 10 разів у Євпаторії та районі селища Новофедорівка поблизу Сак. До військового аеродрому одразу помчали карети швидкої допомоги. Місцеві пишуть, ракети влучили у склад боєприпасів на аеродромі. Аеродром атакували сили оборони України ракетами «Атакамс», пишуть російські телеграм-канали. Знищили установку РЛС, двоє російських окупантів отримали уламкові поранення. Якщо ж говорити про Саки серйозно, то там взагалі то можна сказати такий от важливий інфраструктурний вузол для морської авіації, Чорноморського флоту РФ. Морська авіація – це в сенсі та, яка безпосередньо підпорядкована командуванню цього флоту і виконує завдання якраз акваторії Чорного моря.
Там більш того, в районі тимчасово окупованих САК взагалі-то знаходиться ще радянський комплекс «Нитка». Ну, «Нитка» там всі букви з великою, тому на якому там мали би тренувати льотчиків для адмірала Кузнєцова, того самого прекрасного авіаносця, який вже 7-й рік стоїть на ремонті і не димить, тому що не може вийти з нього звідти. Окремо виходить приємна історія, що якби росіяни тепер ще й бідкаються, що в них немає як ідеї готувати льотчиків, які могли би саме сідати, злітати на палубу корабля. Тому от вважайте тут за принципом «самі не плаваємо, самі не літаємо» і росіянам не даємо. Не спали і в Росії, там теж палало. Безпілотники атакували Ростовську область. Місцеві чули щонайменше 3 вибухи. Через падіння уламків зайнялася пожежа. Прильоти Міноборони РФ не коментує. Тим часом у Генштабі підтвердили, що по аеродрому Саки вдарили сили оборони. Це один з оперативних аеродромів, який Росія використовує для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря та завдання ударів авіаційними засобами ураження по території України. Марта Шикула, «5 канал». Перші прибутки від російських активів передали Україні. Мовиться про 1,5 мільярда євро. Транш підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Кошти призначені для підтримки оборони України та відновлення. Президентка відзначила символічність цих заходів, запевнила, що немає кращого застосунку російським активам, ніж для безпеки України та Європи. До кінця року Київ отримає ще 1 мільярд за такою ж схемою. Процедуру конфіскації прибутків з резервів Кремля Євросоюз погодив у червні. Рішення схвалили попри опір Угорщини. Символ незламності, сили та боротьби. В Охматдиті Національний банк презентував нову пам'ятну монету, присвячену медикам. Про роботу лікарів під час війни та нову пам'ятну монету Софія Фесик розповість детальніше. Це бинт, але ви бачите, що символічно у нас на цьому бинті проступає, на жаль, краплина крові у вигляді території України. Підсиленням і захистом цього символу у нас є якраз та рука медика, яка накладає цей бинт на рану для того, щоб вона скоріше загоїлася. Такий вигляд має нова пам'ятна монета, яку випустив Національний банк до Дня медика. Місцем для презентації не випадково обрали Охматдит, який став символом сили та стійкості українців. Ви рятуєте життя, ви даєте надію, ви тримаєте за руку. Ви не прагнете слави, але ви заслуговуєте визнання. І сьогодні це визнання Національний банк дарує вам у вигляді цієї монети. Вона дуже символічна. Ми взагалі намагаємося нашими монетами розказати певну історію. Викарбовані монети вручили медикам Охматдиту. Вони після урочистостей розповіли, що почувають себе однією великою родиною. Це нагорода – визнання їхньої спільної праці. Це величезна родина, яка без підтримки якої ти один – ніщо. Це лише гвинтик, маленький гвинтик. Але коли ви працюєте разом, ця машина може працювати. Наталя не може уявити своє життя без медицини. Ми займаємось всією орфанною медициною. Це одна із найскладніших груп пацієнтів. Я коли прийшла сюди працювати, мені запропонували прийти сюди працювати. Я почала з такими пацієнтами працювати, у мене було відчуття, що ти працюєш доктором Хаусом. Знаєте, коли ви все поєднуєте разом. Це було таке неймовірне, і воно таким залишається. Вони лікують попри обстріли, тривоги та небезпеку. Війна загартувала та зробила їх сильнішими. Тепер до екстремальних умов готовий кожен. Під час ракетної атаки 8 липня Наталя опинилася в епіцентрі подій. Перевіряла, чи всі пацієнти спустилися в укриття. Від уламків її врятували 2 стіни коридору. Коли ти вибігаєш і очікуєш, що буде велика кількість поранених, можливо, там важко поранених і так далі. І це було видно, що готов був просто кожен. Кожен вибігав і кожен дивився. І це означає, що кожен готовий до надзвичайних ситуацій. Лікарі вірять, Охматдит відбудують, а Україна переможе. Не дивлячись на всі оці от атаки, не дивлячись на всі спроби ворога зруйнувати Україну, зруйнувати нашу віру, от така підтримка, вона не дасть цього зробити. Крім пам'ятної монети, Охматдит отримав 6 мільйонів гривень на відновлення центру. Ці гроші зібрали на благодійному рахунку, який відкрив колектив НБУ після ракетної атаки на дитячий центр. Софія Фесік, Олексій Тищенко, 5 канал. Вони роблять справжні дива. Українські медики рятують ноги та руки пораненим українцям. Серед них бійці ЗСУ, поранені в запеклих боях за українські землі. Подекуди доводиться робити до 30 надскладних операцій, щоб врятувати кінцівку. Понад 1000 операцій українцям зробили у рамках національної програми «Врятуй кінцівку». Детальніше Віталій Залевський розповість.
Ангел-хранитель сильний, тому що за руку тримав чоловік буквально пів метра. Через метрів три був депутат, лежав без голови теж. Світлана згадує найстрашніший день свого життя. Тоді вона дивом вижила, але залишилася вдовою. У березні 22-го окупанти накрили вогнем село Заворичі, що на Київщині. Один із боєприпасів прилетів неподалік. Пекло і крик. Крик душі, крик, німий крик. Оглушений крик, то що мене оглушило. У Світлани була тяжка травма ноги. Думати про протез вона навіть не хотіла. Позаду в жінки 19 складних операцій. Медики зробили неможливе, врятували їй ногу. Це дуже велика їм подяка, дуже низький вклін. Я пам'ятатиму до последніх своїх днів. 74% поранень – це травма кінцівок, розповів керівник національної програми «Врятуй кінцівку». Майже за 2 роки медики цього проєкту допомогли понад 1000 бійцям врятувати від ампутації руки та ноги. Понад 300 операцій провели у стінах цього медичного закладу. Тут медики щодня рятують українців навіть під звуки вибухів та сирен. Руку та ноги українські медики врятували Юрію. Боєць був тяжко поранений під Бахмутом у лютому торік. Тоді чоловік із побратимами 16 годин поспіль стримували штурм окупантів на Бахмут. Пораненого воїна з-під обстрілів витягнув командир роти. Медики почали боротися за його життя. Жодних прогнозів не давали. У мене ціла була тільки одна рука. Але завдяки медицині, я раніше так не вірив. Зараз я вірю. Бо ногу там ще можна було врятувати, так сказали в госпіталі, а руку сказали все, ампутація. Але врятують кінцівку, дуже допомогли, і тепер в мене є 2 руки і 2 ноги. Юрії зробили вже 28 операцій. Їх буде ще декілька. Медики намагаються повністю відновити слух. Де берете сили? Де берете ми разом, ситуації? Ми разом. Постійно разом і одне одного, як то кажуть, підтримуємо. І все. Тобто, і бажаю в кожному, щоб так було. Це любов? Так. Так. Один із лікарів, який проводить надскладні операції, Василь Гайович. Найдовше травматолог пробув в операційній 9 годин. Тоді медики врятували руку пораненому. Ми всі на війні. Хлопці в окопах, на передовій. У нас своя війна. І вони ж не, в них немає обіду. Перерви на обід. У нас також немає можливості інколи йти на обід, коли треба тебе стояти в операційному столі, так само, як у них стоять. На захисті рубежів нашої країни. Проєкт «Врятуй кінцівку» не фінансується державою. Кошти на операції збирають від небайдужих, донорів та благодійників. Ми намагаємося разом з лікарями зробити все, щоб не ампутувати кінцівки, щоб їх зберігати. І, власне, мистецтво лікарів, мистецтво вміння робити надскладні операції. І донори, як ангели, які дофінансовують надскладні операції, дозволяють нам робити неймовірні речі. Ми зробили понад 1350 операцій вже в межах програми за 20 місяців. Серед амбасадорів проєкту – фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. Гроші для поранених збирає з командою на своїх благодійних концертах. За весь час передали понад 1,5 мільйона гривень. Кожен свідомий українець має допомагати. Ось наші бійці, які віддали своє здоров'я, ризикували своїм життям заради того, щоб ми могли допомагати і перемагати. Олег Собчук разом з іншими виконавцями завітав до однієї зі столичних лікарень. З нагоди Дня медичного працівника тут відбувся концерт. Лікарям подякували за роботу, а пораненим військовим – за захист України. Віталій Залевський, Олексій Тищенко, 5 канал. 500 мільярдів доларів допомоги від США і дозвіл гатити по території Росії на будь-яку дистанцію – це один із можливих пунктів плану завершення війни від Дональда Трампа. Хто говорить про такі трампівські ініціативи і що ще може бути у переліку для України? Про негаразди із набором окупантів у лави ворожого війська і про нового міністра оборони Росії, який чи не вперше в житті одягнув однострій. Огляд подій 884-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Мирний план Трампа – оновлена версія. Справу розтлумачення невідомого трампівського плану завершення війни після британського екс-прем'єра Бориса Джонсона продовжив екс-держсекретар США Майк Помпео. Він впевнений, якщо Трамп переможе, то не буде схиляти Україну до капітуляції. Натомість може запровадити надзвичайно потужні санкції проти Росії, націлені на енергоносії. Також адміністрація Трампа може ініціювати програму ленд-лізу для України на астрономічну суму в 500 мільярдів доларів. Утім, допомога буде йти не безоплатно, а в борг. Але усе отримане озброєння не матиме обмеження використання по території Росії. Після цього війна має зупинитися негайно. Крим буде демілітаризований. Окупацію української землі ніхто не визнає. Відновлення України буде профінансоване замороженими активами Москви. А санкції проти Росії – скасують лише після вступу України до Євросоюзу та НАТО. Українці врятують рішучі кроки, а не напівзаходи, які досі запроваджували у США, наголошує Помпео в колонці для Wall Street Journal. Але чи справді можливий великий ленд-ліз від США та радикальна зміна характера війни? У цьому сумніваються військові історики та фахівці. Тут проблема ще в двох аспектах криється. Це американська, по-перше, американська тенденція чи прагнення до оцього управління ескалацією, що реально не спрацьовує. А по-друге, це реальні виробничі потужності військової промисловості, яка в країнах Заходу, не тільки у США, за період такої мирної ейфорії після завершення холодної війни, вона значною мірою ця оборонна промисловість деградувала. Замовити можна, виробити не вдасться. Ми маємо зараз справжній арсенал демократії, якою є Республіка Корея, яка постачає і танки, і самохідну артилерію, і бойові літаки в країни Західної Європи, країни НАТО. Ну, але поки що Україна звідти поки що нічого не отримує. От тут є питання. Що отримують росіяни? Постійне оновлення окупаційних лав. Але план збільшення ворожого війська майже до 700 тисяч, про що нещодавно заявляв головком Олександр Сирський, має свої виклики для окупантів. У головному управлінні розвідки прокоментували і заяви Сирського, і прогноз від командувача Нацгвардії Олександра Півненка про перехід росіян в оборону в наступні місяць-півтора. Подібні оцінки робляться на підставі, зокрема, великих втрат в живій силі, в техніці, в силах і засобах противника. Так, наразі вони можуть поповнювати ці втрати, але спостерігаються вже проблеми серйозні, суттєві, з набором нових контрактників, і все нові і нові стимули держава-агресор вигадує на різних рівнях для того, щоб залучати нове гарматне м'ясо, але ця машина починає давати збій. Вже зараз ми можемо констатувати, що є проблеми із планом набору живої сили, і це так чи інакше буде мати вплив на ситуацію на фронті. Перевірити набір живої сили в Ленінградський військовий округ вирушив нещодавно призначений міністр нападу Росії Білоусов. Чи не вперше російський екс-міністр економіки з'явився в однострої. Одразу отримав запитання про навчання окупантів на автівках «Баги». Будуть ли якісь навчання проводити на даних водителів? Будуть, і зараз основна задача якраз «Баги». І поки наступник Шойгу міркує про навчання, як виглядатиме фінальний іспит для цих окупантів, показують бійці роти ударних безпілотників 77-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Святковими вогнями спалахують півдесятка китайських багі. Окупанти – це зупинка. Ви вже приїхали. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Уже за кілька годин у Парижі стартує церемонія відкриття 33-х Олімпійських ігор. Цьогорічне дійство буде незвичним. Замість стадіону Олімпіаду відкриють на річці Сена в самому серці Парижа. Національні збірні учасниці сплавлятимуть на човнах. Прапороносцями української команди стануть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук.
Напередодні ігор у медіа та уряді не раз порушували питання безпеки. Французькі спецслужби говорять про відсутність загроз, але заходи обачності на вкрай високому рівні. До країни не допустили понад сотню підозрілих осіб. Це персонал національних збірних. Серед них і ті, кого підозрюють у зв'язках з РФ. Водночас про загрозу терактів Францію попереджають на державному рівні дипломатичними каналами. Про це заявив очільник МЗС Ізраїлю, пише агенція «Фігаро». Зараз в Україні фіксують проблеми із залізницею. Кілька зумисних пошкоджень мережі виявили у різних місцях. Постраждали три швидкісних гілки. У Мінспорту Франції повідомили про диверсії. Ну і уже за лічні хвилини стартує спецетер на п'ятому каналі, присвячений цьогорічній Олімпіаді. Наші колеги Катерина Кельбус і Михайло Прудник розкажуть надзвичайно багато цікавого, пов'язаного із цією Олімпіадою. Отже, не пропустіть.